Нову береш, стару віддаєш. У Кропивницькому волонтери започаткували оригінальний формат обміну книжками. Раз на місяць для книголюбів проводять читацькі вечірки. На такі зустрічі пропонують приносити прочитану літературу з домашньої бібліотеки. Ці книги можна безкоштовно обміняти на нові, які надали інші читачі. Більше про літературне ноу-хау у сюжеті наших журналістів. Книги для Євгенії наче наркотик. Дівчина читає скрізь. Вдома, у кафе і навіть у громадському транспорті. Найбільше фанатіє від жіночих романів. Каже, деякі книги зачитала до дірок. Щоб дарма не пилилися у шафі, вирішила віддати їх у надійні руки. Сьогодні принесла дві – видавництво «Старого Лева», книжковий клуб. Як на мене, два наймасштабніші видавництва зараз. Розкажу про одну з них – Алесандру Барікошу. Вважаю, що кожен має прочитати і знайти для себе відповідь. А як же ж для нього вела себе головна героїня? Ольга теж затята шанувальниця літератури. У книгах звертає увагу не лише на зміст, а й на форму. Домашню бібліотеку хоче поповнити українською патріотичною прозою. Чесно кажучи, в такому прям жанрі про патріотизм і тому подібне я мало ще читала, тому зараз я захочу якраз знайти нову для себе літературу, розкрити по-новому події, які це відбувалися в Україні, і зараз досі все відбувається. І тому це буду читати. Правила для обміну книгами доволі прості, говорять організатори вечірки. Читачеві треба принести книгу, яку він прочитав. Підійде художня література, комікси, артбуки або креативні блокноти. Далі видання ретельно перевіряють. Зіпсовані книги не беруть. Також не приймають радянську літературу, шкільні посібники та популярні глянцеві журнали. За кожну книгу читач отримує бонусні фішки. Їх організатори обмінюють на літературу, яку принесли інші читачі. У такий спосіб хочуть дати друге життя книгам, які вийшли із вжитку, і заодно прищепити молоді любов до читання. Також це досить гарна можливість дізнатись про новинки літератури, про інших авторів, яких ти не читав, тому що кожен, хто приніс якусь книжку, вона вже прочитана, і він людина розказує про цю книжку. І ти надихаєшся і можеш поповнити свою бібліотеку незнаними раніше авторами. І я думаю, що це дуже класна можливість розширити свій кругозір. Книжкові вечірки у такому форматі проводитимуть щомісяця. Також у планах організаторів запрошувати на такі івенти популярних українських авторів. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».